Ви розумієте, з точки зору спостерігача, який мусить керуватися лише повідомлення засобах масової інформації, звичайно, інформації цієї недостатньо. Але з тої картини, яка складається, можна сказати одне, що надзвичайно трагічним є те, що люди, які повинні захищати законність, порядок і інтереси громадян, вони стають об'єктом ненависті і, скажімо так, ну і зворотньої такої протидії. І, скажімо так, сама гострота недовіри до правоохоронців в цьому випадку, вона навряд чи може бути пояснена локальними причинами. І тому для мене це такий тривожний сигнал, коли, вочевидь, позиція, коли представникам влади, чи то пропагона, чи то без, дозволено все, вона більше вже не сприймається громадянами. І громадяни беруть ініціативи в свої руки, і, на жаль, ця ініціатива може виявлятися руйнівною. Тому я би сказав, що це інцидент не перший, який вимагає від влади системного переосмислення своєї поведінки. І інакше, ну, отакі от локальні речі, вони можуть зливатися в щось зовсім інше. А це не буде нести добра для України і для безпеки громадян в цілому. Тому я сподіваюся, що, по-перше, влада з цього зробить належні, адекватні висновки, а по-друге, громадяни самі будуть шукати засобів захищати свої права в цивілізований правовий спосіб. Ну, але для того, щоб це відбувалося, необхідний постійний приклад владників і особливо правоохоронців. Я вважаю, що перша головна причина – це, скажімо, відсутність певної правової взагалі захищеності і культури. Тобто йдеться про те, що, на жаль, у нас люди чи особисті, які йдуть служити в якісь органи, скажімо, внутрішніх справ чи в інші такі органи, пов'язані з безпекою, вони не відчувають себе відповідальними за людей і не захищають, а навпаки відчувають, що надягнувши мундир, вони є безкарними. І саме головне, що цей момент, скажімо, дуже чітко відчуває саме суспільство. І от виникла ситуація, яка потребує просто, ну, серйозного осмислення і політичного, і філософського. Я би так сказав, що якщо ми говоримо про національну ідею, то національна ідея повинна бути конкретна. Це благополуччя людини, це захист її життєвих інтересів. І якщо кожна наша людина, ну, яка зв'язана з державним управлінням, владою, відчує цю відповідальність за суспільство, тоді ми щось зрушимо. А якщо ні, то ми будемо так мати такі величезні конфлікти, які переростають просто в таке криваве протистояння іноді. То я би розстріляла тих ідіотів, що зробили таке з тою жінкою, чи дівчиною, чи хто то був. Що, хіба можна так і здіватися над живою людиною, так побити? Я ж бачила, я два рази бачила, три рази навіть по телеку виділа, яка вона бідна, безображна, бачила її фото до того, яка вона була. То це звірі, це ж не люди, це ж звірі. Це ж таких людей, і тим більше вони ще в органах, так? Ну, та й що, має хто нас захищати? Чекай, що хочеш від них. Що казати? Такий наш народ. Такий народ, що сказати. Як міліціонера зґвалтувати, то такі люди. Я думаю, що люди правильно роблять, що піднімаються, тому що це терпіти вже не можна. Думаю, що так, що треба щось робити. Жахливе ставлення. Дуже проти. Жалко жінку і зі сторони правоохоронних органів, це негуманно, дуже негуманно. Я вважаю, що це звірство, і такі правоохоронці для нашої держави – це не правоохоронці, а тільки вороги. Негативно, якщо це можна назвати негативно. Або є в суспільстві, або нема. Не може так бути, що десь погано, а десь гарно. Тому так і ставлюсь, особливо до блискавичного реагування нашої міліції. Виновних наказати і всі проблеми. Ну, наказати строго треба. Дуже погано. Все гаді вже пора вбирати всі. Цю владу мені треба. Дуже
паршиво, кажуть, по-нашому. Бо це ж не людяність, відношення до таких. Та ставлюсь погано, бо нехорошо роблять. То що, як люди, так і є. Звісно, суждаю. Неправильно, так. Да. Це взагалі... Це зверство. Не люди, це взагалі... Їх треба судити. Діти є, дочки. Їх треба судити, а казнити їх треба. Убити треба. Зразу. Без слов. У мене є така сама дочка, і я би її не то, що говорив, а вбив. Повішати їх. А вішати їх, вішати їх. І ми зараз довіри до нашої міліції не маємо ніякої. Бо ми нас захищають на нас, а вона нас просто уніштожає. Негативно. Дуже негативно. Я вважаю, що так себе працівники органів внутрішніх справ вести не мають. І люди молодці, що піднялися і показали, що людська біда дійсно є і за неї треба боротися. За що люди піднімаються і протидіють свавіллю цих, скажімо, як сказати, чиновників і так далі. Доброго дня, Валерія Руська і Шевченка. Чому це сталося? Це, напевне, сталося тому, що система правоохоронних органів в Україні, вона давно прогнила, вона є неефективною, і замість того, аби виконувати свої прямі, скажімо так, обов'язки, тобто захищати громадян, захищати їхні права, бувають випадки, коли міліціонери займаються тими справами, проти яких вони би мали боротися. Які воно буде мати наслідки? Ну, знову ж таки, тут треба розрізняти. В цій ситуації, звісно, суспільство вимагатиме, аби було проведено належне розслідування, а не так, як воно могло би бути, і винні, звичайно, були покарані. В такій більш стратегічній перспективі, які воно буде мати наслідки, можливо, це стане, останньою каплею, певне, коли керівництво держави задумається, що система правоохоронних органів, вона потребує не те, що якоїсь там косметичної реформи, як це прийнято робити, а глибоких і докорінних змін. От в цьому зв'язку дуже цікаво висловився Юрій Луценко, який запропонував взагалі, наслідуючи грузинський досвід, скасувати систему Міністерства внутрішніх справ, Генеральної прокуратури, судів і набрати наново кадри, провести своєрідну люстрацію, приймати на роботу за результатами детектора брехні і так далі і тому подібне. Тобто, мені здається, що система правоохоронних органів, вона настільки в нас спотворена, скажімо так, що якісь косметичні зміни їй не завадять. Хоча, чи вистачить сміливості і політичної волі для цього, в цьому я маю великі сумніви. Я думаю, що те, що відбулося в Миколаївській області, це тільки початок розпаду. Вірніше, розпад уже давно розпочався, але зараз він набув такого кульмінаційного свого завершення. І люди вже зрозуміли, що терпіти вже нема куди. І тому я думаю, що це початок оцих акцій протестів. Тобто вже сьогодні ми знаємо, що і в Кіровоградщині люди постали, тому що там теж є побиття з боку міліції. І якщо це буде мати тотальний характер, я думаю, воно може перетворитися в таку систему громадського опору, і я вважаю, що це непогано. Якщо оцінювати з позиції державних органів, це говорить про те, що на сьогоднішній день влада, яка існує в Україні, вона не спроможна не тільки навести порядок, але вона й не може прикрити ці злочини, які відбуваються в Україні. І якщо ми говоримо, вчора люди вимагали одного з учасників миколаївських подій взяти під варту, його взяли, відпустили, сьогодні він уже в бігах. Тобто це говорить про рівень наших слідчих органів, судових органів і так далі. І так воно продовжуватися не повинно, я думаю, що воно завершиться все ж таки позитивно.